Оцінює виступи учасників колегія з трьох суддів. Кількість нарахованих балів залежить від різних критеріїв. Прыжки оцінюються як? Стрибки оцінюються як? Вхід у воду, чистота виконання, складність виконання. Хто краще зробить, у кого складніша програма і хто частіше її відстрибає, той і виграє. Хлопці стрибали з метрового трампліну. З 29 учасників кваліфікації до фіналу потрапили 8 спортсменів. У вирішальній стадії переміг 12-річний Кирило Болюх з Києва. Він отримав від суддів 306,9 балу. Каже, перемога далася легко. Був один стрибок, який більш складний для мене. Це 2,5 вперед, зігнувшись. І 2 стрибки у фіналі. Це 1,5 зігнувшись і 1,5 назад теж. Легкі стрибки. Їх головне відпрацювати. Не надто вражаюче. Я вже звик перемагати у своїй групі. А в старших я складно. 12-річний стрибун з Миколаєва Максим Мірза отримав 282 залікові бали. Цей результат дозволив спортсмену отримати срібну нагороду. Ділиться враженнями. Сьогодні за 10-бальною шкалою десь 7 з 10. Не дуже класно. Не виходили деякі стрибки, деякі виходили. 2 стрибки не вийшли в обов'язковій програмі. Ну і у фіналі один стрибок не вийшов. Третій призер чемпіонату – представник Києва Кирило Азаров. Говорить, намагався виконати найскладніші елементи. У фіналі я виконував 1,5 під себе, 1,5 повороти під себе, зігнувшись. І 2,5 оберти вперед у групуванні, і назад 1,5 оберти у групуванні. З першого разу точно добре не вийде. Треба тренувати, трохи складно. Програма представлена стрибками дівчат з триметрового трампліну і синхронні парні стрибки також у виконанні дівчат. Виступи продовжуються. Загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.